Кримінальне провадження було відкрите за фактами вчинення систематичного домашнього насильства. Тобто раніше відносно кривдника неодноразово складалися протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2. І вина кривдника за даними фактами була раніше доведена в суді. Кривдник перебував на профілактичному обліку підрозділу поліції з 2015 року. Систематично, практично періодично ним вчинялися правопорушення. Як правило, це було психологічне домашнє насильство, тобто вчинялися сварки, були погрози з боку кривдника на адресу матері. Основною причиною вчинення таких протиправних дій стало те, що кривдник не працював, зловживав спиртними напоями і, відповідно, вимагав від матері дати йому кошти, які необхідні були для придбання цих спиртних напоїв. Відповідно до вироку суду на порушника накладено стягнення у вигляді арешту терміном 1 місяць. Також після відбуття основного покарання кривдник буде змушений пройти програму для кривдників. Така програма може тривати відповідно до закону від 3 місяців до 1 року і направлена на формування саме ненасильницької моделі поведінки кривдника. Програма проводиться спеціалістами, які пройшли відповідне навчання і мають право проводити таку програму. Ганна Панич, психолог Миколаївського міського центру соціальних служб, говорить, основний фактор програми – навчити людей контролювати емоції. Коли до нас приходить людина, яка бажає, наприклад, навчитися контролювати емоції, змінити спосіб життя, тоді так, існує програма, складається індивідуальний план, вислуховується запит клієнта, за яким він прийшов, чи це за рішенням суду, чи це просто він виказав бажання внаслідок роботи з сім'єю, яка постраждала від насилля. Тоді проводиться первісна консультація, складається план роботи. Він розрахований на 56 академічних годин. Найголовніше на шляху виправлення – довести програму до кінця, каже Ганна Панич. Звичайно, є ризики того, що буде повторно, буде рецидив. Тому що таке насилля? Це певний цикл воно має. Це зростання напруги, це сам акт насилля. Це медовий місяць, коли зазвичай все добре, все прекрасно. І ні дружина, ні діти, ні він не хочуть нічого робити, тому що все ж начебто добре. Але потім знову зростає напруга. Я знову насилля як таке. Усі клієнти, які пройшли психокорекційну програму, повторних випадків сімейного насилля в них не було. Тобто повторно вони до нас не потрапляли. Не просто не приходили, скоріш за все, не було викликів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.